Разі, ну, звісно, підтримую, але проблема в тому, що в мене пробите колесо, пробита запаска. Я прошуся, щоб мене люди пустили на шиномонтаж в другий кінець села. Хто з них відповідальний, хай сяде зі мною збоку. Я поїду на шиномонтаж, зроблю колесо і буду стояти в черзі. Як ти на провину будеш їхати? Кость.